Тому до слова я хочу запросити довірну особу кандидата у президенти Юлії Володимирівни Тимошенко, професора, доктора історичних наук Георгія Костянтиновича Кожелянка. Лише дуже велике прохання, 5 хвилин, Георгій Костянтинович. Я розумію, що вам теж це замало. Думаю, що замало, бо я говорю багато. Я чекав при кінці розмови, але раз мені зараз дали слово, то я скажу наступне, що ми зібралися в цьому університеті, в нашому університеті, який довго добивався імені Юрія Федьковича, бо він австрійською писав, німецькою мовою писав, але як би там було, все ж таки наші викладачі, наші професори, доценти є основою партійного життя. До того ми ніяких даних не мали. А тільки Юлія Володимирівна виступила, і зразу на другий день вже дані у Петра Порошенка більші проценти. Та ні, не так воно. І наші університетські політологи докажуть це своїми даними, фактами. Ось тут у мене є, я їх віддам Юлії Володимирівні, ці факти, про те, що вона зараз приблизно набирає 30%. А Петро Олексійович 20%. Тому ці розмови всі про те, що потрібно в один тур, потрібно виступити, значить, вибрати президента, це все фальш. Юлія Володимирівна, ну, звичайно, буде другий тур, це ясно, другий тур, але в другому турі вона обов'язково переможе.